Понад 200 тисяч людей в Україні хворіють на глаукому. Цю недугу називають тихим крадієм зору, адже тривалий час людина може не відчувати жодних симптомів, проте зір поступово втрачається. У нас в оці є дренажна система і внутрішня очна рідина, яка повинна фільтруватись і відтікати через дренажну систему. За рахунок підвищеного внутрішньоочного тиску і за рахунок того, що дренажна система дає збій, тобто, грубо кажучи, забивається дренажна система, погано відтікає внутрішньоочна рідина, погано фільтрується, піднімається внутрішньоочний тиск, це веде до пошкодження зорового нерва, його атрофії і до часткової або повної сліпоти. Щорічні профілактичні огляди органів зору мають бути правилом для кожного, говорять лікарі. Адже людина може не помічати підвищеного внутрішньоочного тиску. Перші прояви глаукоми з'являються на пізніх стадіях захворювання. Офтальмолог Юлія Лесик наголошує, слід негайно звернутися до лікаря, помітивши хоча б одну із ознак хвороби. До симптомів глаукоми відносяться такі, як поява різнокольорових кіл навколо джерел освітлення, також плями в полі зору або звуження полей зору. Також можуть бути головні болі або болі в скроневій ділянці над або під бровами. У групі ризику – люди віком від 40 років, пацієнти, що страждають на цукровий діабет, короткозорість, підвищення або зниження артеріального тиску. Свою роль відіграє і спадковість. Утім, якщо розпочати лікування вчасно, можна повністю зберегти працездатність та якість життя. Вважається, що якщо глаукому не лікувати взагалі, то десь за 5-7 років пацієнт може повністю осліпнути. На сьогоднішній день, на жаль, не існує методів, які повністю можуть вилікувати від глаукоми. Але ми можемо профілактувати і зменшити її розвиток. Лікування заключається або в медикаментозному закапуванні крапель регулярно, щоденно, пожиттєво. Або це може бути лазерне чи хірургічне лікування, направлене на зниження внутрішньоочного тиску. Анна Ніколаєнко, Вадим Діденко. Цей день.